Налякані сусіди, машини поліції та швидка. На вулиці Декабристів у столиці несамовитий вибух. Просто посеред дня гримнуло у 266-й квартирі. А, це сьомий етаж. Точно. Ну, хлопець, як всі. Я бачила, що міліція стояла. Там і сестра є, і так. Їх батька і матері не так. Ну, батько віддільно вже, а мати давно немає. Щось здетонувало буквально у руках господаря. З тяжкими травмами чоловік опиняється у лікарні. У нього осколкове поранення верхніх кінцівок грудної клітини, а також пошкоджено око. Він в квартирі на момент вибуху був сам. Сусіди кажуть, що чоловік, який збирає метал. Що ж так гримнуло і трусонуло пів будинку? А головне, де чоловік надибав небезпечну знахідку? Сусіди лише здогадуються. Вони засуджують чоловіка, бо через нього могли постраждати абсолютно невинні. Я б оце озеро викопала здоровенно, загнала б їх озеро і хлопушкою. Оце будеш пити, взагалі вбити треба. На місці вибуху копи знаходять справжню міні-майстерню. Серед залізяча – частини того самого боєприпаса, який здетонував. Все почалося з прогулянки в парку. За словами чоловіка, тут у траві він знайшов щось схоже на капсулу і поніс її до себе додому. Вже у квартирі чоловік почав розбирати знахідку. Він затиснув боєприпас у лищатах і пилкою почав його розрізати. Саме цієї миті і пролунав вибух. Фрагменти вибухонебезпечного предмета поліцейські направили на експертизу. Зовні він схожий на частину сигнальної ракети. Він побачив, що є частина, у всьому предметі є частина кольорового металу, та він хотів його відрізати. У поліції відкрили кримінальне провадження через незаконне поводження зі зброєю. 43-річний постраждалий поки що в лікарні. Як тільки оговтається, на нього чекає суд.